Павло і Марина Зіброви разом уже майже 30 років. Ми зустрілися з парою у ресторані, щоб нарешті дізнатися, у чому секрет їхньої міцної родини. Ми спимо в різних спальнях. І чи ідеально подружжя знають одне одного? Я дуже багато зараз про Зіброву розказую. Мені іноді хочеться його вбити. Це найвідвертіша рубрика «Чия правда?». Павло Зібров – співак, 65 років. Марина Зіброва – директорка артиста, 62 роки. Офіційно одружені – 27 років. Діти – син Павла – Сергій, син Марини – Олександр, спільна донька – Діана. Павло Миколайович вперше побачив свою майбутню дружину Марину на корпоративі. Молода жінка одразу йому сподобалась, і він, не гаючи часу, залишив їй свій номер телефону. Марина згодом зателефонувала і запросила зірку у гості. Щоправда, це було побачення у трьох. Вона була разом з подружкою Зірінкою. Як вона сказала, я для Ірини, вона не заміжня, запросила тебе. Бо я так побачила, такий хлопець-українець, вона така україночка щира, думаю, хай оце для неї буде. Угу. Так, то я й повірю. Вони попросили, щоб приходь до нас в гості, Паша Зібров, і бери з собою гітару. Це мене страшенно якось здивувало, і мені було навіть неприємно. Думаю, що таке? Використовують співака знову, як артиста, а не як мужчину, чоловіка. Але про всяк випадок Зібров взяв не тільки гітару, а й курку. Яйця, курка – це був подарунок. Прийшов з куркою такий парубок гарний. Я цю курку пішла там готувати і в духовку. Вийшла, а подруги немає. Змилась подружка, через пару годин змилась, слава Богу. А можливо, її Маринка сама витурила. І оце було перше наше побачення, і при тому до 5-ї ранку, що саме цікаво. Як зараз жартує співак, це був його найдовший концерт. І незабутнє побачення з Мариною. За однакові відповіді пара отримує свій перший бал. Наступного дня після побачення Марина з сином від першого шлюбу поїхала на відпочинок до Болгарії. А коли вона повернулася, відбулося освідчення у коханні. Хто ж зробив перший крок? Ну не я, я би ще зробила. Я ще його запросила до себе, щоб я йому зізнавалась в коханні перше. Коли було побачення, я вже їй признався, що я тебе чекав стільки днів, я зрозумів, що я тебе люблю. А чи пам'ятає зізнання у коханні Марина? Я не пам'ятаю, це правда. Я не буду брехати, що я буду зараз щось там видумувати. Ну, дівчатки, а не вітрини. На жаль, через коротку пам'ять дружини наша пара другий бал не отримує. А тепер запитання з перчинкою. Яка звичка Павла Миколайовича дратує Марину? Я не знаю, що він каже. Мене дратує, що він хропить. Ми спимо в різних спальнях. І коли їдемо на відпочинок, то теж дві кімнати беру, щоб не чути, бо я не буду відпочивати. Бо мені іноді хочеться його вбити. А чи знає про свій маленький голосний недолік сам народний артист? Ну, я сильно чихаю. Страшенно сильно пчикаю, хочу, щоб чих вийшов. Ця зараза вийшла мене з носа, з горла. От. І вона каже, ти можеш потіше. Ну, хруплю я, ну це таке, мене зламаний ніс після аварії, так що хруплю. От. Що ще бісить? Та достатньо, що бісить. То я дуже багато зараз про Зіброву розказую. Павло Миколайович достатньо наговорив, щоб отримати новенький бал. А тепер запитаємо навпаки. Які звички дружини дратують її зіркового чоловіка? Його дратує, що я кричати починаю. Але навіть сьогодні я кричу, я перший раз сказала, другий раз сказала спокійно, третій раз сказала, а на четвертий я кричу. Це я кажу, ти хочеш моєї крові? А знаєте, що насправді думає співак про свою кохану Марину? Мене нічого не бісить, Марина. Мене дружина ідеальна. І хоч відповіді пари не співпали, але кожна жінка мріє, щоб саме так про неї казав коханий чоловік. І тепер нам стало цікаво, через що востаннє пара сварилася. О, сьогодні! Остання сварка. Тому що кажу, іди, мий голову. Ще не час. Ще не час. І я казала, другий раз, іди, мий голову, бо мені теж треба проти себе порядок. Не час. Третій раз сказала. На четвертий почала кричати. А чи почув крик Марини Павло Зібров? Вона не встигає мене прибрати до виходу в світ.
Тому вона каже, ти заздалегідь приходь, щоб я могла тебе привести до порядку. А я приходжу за 5 хвилин завжди. І вона нервує, що не встигає. Остання суперечка в родині виникла через те, що вони збиралися вийти у світ на знімання зіркового шляху. І хоча закохані, справді трішки посварилися, але бал їх точно помирить. Марина Володимирівна отримувала від свого зіркового чоловіка безліч подарунків. Але який вона вважає найкоштовнішим? Діаманти. Це каблучка, це сережки, там колонна. У мене такий ювелір дуже гарний, який робить ці прикраси. Я заказую ці прикраси, а він платить за це. Виявляється, що Марина навіть свої подарунки контролює. Так, я контролюю, бо я хочу носити те, що подобається мені. А який коштовний подарунок для Марини подобається самому чоловікові? Ну, там є, ну ясно, кольє, там, діаманти, да. Це було на 25-ліття нашого спільного життя. Коштовності з діамантами – справді найкращі друзі жінок, і тому блискучий бал вже у скринці подружжя. Кажуть, шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок. Але чи працює ця приказка у родині Зібрових? Хто у парі смачніше готує? Я кажу правду. Я не люблю готувати. Я не люблю стояти на кухні. Павло любить стояти на кухні. Готує дуже смачно. Тому я не знаю. Мабуть, він. Я можу задаватися, але це правильно. Так, як я можу куховарити на мангалі, в тандирі, все, що робиться на багаті, не може так робити ні я, ні Маринка. Тому я краще куховарю. Відповіді пари співпали, і просто зараз ми дізнаємося, які страви подобаються подружжям. Ми розпитали у пари, яка ж їхня улюблена страва, і виявляється, що Павло душу віддасть за... Вареники. Вареники з м'ясом, вареники з капустою, вареники з сала, там має бути шкварки. Ну, моя то вареники, але вона мені не дозволяє їх їсти, тому що сена може не витримати товстого Павла Зіброва. А що ж припало до смаку Марині? Страшенно любить там, краби, кальмари, лангусти. Тому коли ми десь за кордоном, особливо там Арабські Емірати, Єгипет чи Туреччина, то вона наярює море продуктів. Відповідь морепродукти прийнята. А тепер послухаємо саму любительку членистоногих. Ну, хай люди думають про мене гарно, лобстер. Ну, така я скромна. Нескромний лобстер належить до екзотичних морепродуктів. А вареники і в Африці вареники. Два смачненьких бали вже у мисці пари. Діана – довгоочікувана донечка подружжя. Чи пам'ятають вони перше слово, яке сказала дівчинка? Папа. Коли побачила мене по телебаченню, пізнала телевізор і сказала папа. Він прийшов з концерту, так присів трошки, ну треба було її покласти в кроватку, а вона відкрила очки і каже папа. А в нього так сльоза покатилася. Оце ми запам'ятали на все життя. Але у Марини своя правда. Перше слово Діани – мама. Цього разу відповіді пари кардинально різні. І наостанок ми запитали, хто у родині Зібрових головний – тато чи мама? Я. Як тато скажуть, так по-маминому і буде. Це девіз нашої сім'ї. Головний у нас – як тато скаже, так по-маминому і буде. З мамою сперечатися небезпечно. Даємо бал беззаперечно. З 11 запитань аж на 8 Павло Зібров і його дружина Марина дали однакові відповіді. У їхній родині свої правила, які іноді ламають усі стереотипи. Але обоє зізнаються, що їхній союз тримається передусім на класиці, вічному та шаленому коханні.